Долучаємо до нашої розмови Сергія Гайдая, це голова Луганської обласної державної адміністрації, керівник військово-цивільної адміністрації. Пане Сергію, доброго ранку. Вітаю вас. Чи можете ви нам сказати зараз, які населені пункти у Вирі, Вогняному, кому зараз загрожує небезпека? Ну, зараз поки що є полум'я Воронова. Муратова вчора ми локалізували. Але все одно ще є тління, і справа в тому, що вітер, він просто дуже сильно розповсюджує полум'я і змінює напрямок постійно. Пане Сергію, з'явилася інформація про те, що вогонь загрожує підприємству «Азот». Наскільки критична ситуація? Що з цим робити? Ні. Ситуація там не критична. Ми всю ніч були на контакті з керівництвом, і працівники ДСНС там чергували постійно. Критичної загрози або просто навіть загрози для «Азоту» на даний момент немає. Пане Сергію, ми бачили ваш коментар стосовно режиму тиші, який потрібен для того, щоб власне і авіація могла долучитись до гасіння пожежі. Це було раніше. Яка ситуація станом на зараз? Чи вдалося досягти якихось домовленостей? Чи можна піднімати авіацію і гасити пожежі? Ну, чекаємо кожні півгодини, чекаємо якусь інформацію від командуючого операції об'єднаних сил. Техніка повністю готова. Як тільки ми отримаємо позитивну відповідь, ми одразу будемо залучати авіацію. Щодо версії, ми почули від нашого кореспондента, зокрема, і ви говорили про те, що через обстріли могло зайнятися. Це основна версія, ми так розуміємо, на сьогодні? Версій декілька, насправді. 100% це... Частина полум'я – це внаслідок обстрілів. Частина – це від того, що дуже потужний вітер, який виривав з корінням дерева або ламав дерева, кидав на електромережу, і було коротке замикання, і відразу трава починала палати. Це навіть при нас було в декількох населених пунктах. Але я хочу зауважити, що вчора одночасно в нас було 146 очагів пожежі. 7 районів. Я не дуже вірю в такі співпадіння і не відкидаю версію підпалу навмисно. Пане Сергію, впораєтесь власними силами, маю на увазі силами Луганської області, чи тут потрібна допомога інших регіонів, яка саме? Ми вже отримали допомогу інших регіонів. Ми отримали 35 одиниць техніки від Донецької, Харківської, Полтавської області. До нас ще є 30 одиниць техніки з Запоріжжя. Ми залучили Нацгвардію, прикордонників, військових, як людей, так і їх техніку, бати, цистерни. Аграрії нам допомагають, крупні підприємства, які займаються торгівлею пально, вони дали нам свої цистерни 20 тонни. Ну, допомагають дуже багато людей. Пане Сергію, чи ця пожежа відрізняється від тої, яка була на початку літа? І скільки наразі гектарів? Ми чули інформацію про майже 10 тисяч гектарів. І що відбувається у Станиці Луганській, яка теж впритул до лісів, лісових масивів, розташована, і, зокрема, там КПВВ. Тобто, яка там ситуація? Трохи відрізняється ситуація, тому що, ще раз скажу, одночасно 146 очагів полум'я, такого не було в минулий раз. Одночасно 7 районів палало, такого не було в минулий раз. Є ще поки що дійсно полум'я в Станиці, але ті міста, де заміновані, туди не може підійти пожежна техніка. От вони просто стоять і чекають, поки полум'я дійде туди, де можна безпечно вже залучати бійців і техніку. Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що вийшли в ефір і повідомили останню інформацію. Нагадаємо, Сергій Гайдай, голова Луганської військово-цивільної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.